Фестиваль камерної музики набрав обертів. У Хмельницькому його проводять вже восьме. Хмельницький камерфест уже десь перевершив сутність камерного фестивалю. Масштаби його вже значно ширші і об'ємніші, ніж просто фестиваль камерної музики. Вирізняє з попередніх, це є, наприклад, те, що ми відкриваємо цьогорічний камерфест джазовою музикою. Це не буде там високе академічне мистецтво, а буде американська класика, яка побудована на джазі, і буде дуже гарний соліст, і я думаю, що люди отримують море задоволені. У концертній програмі візьмуть участь не лише вітчизняні музиканти, а й іноземні гості. Серед них – лауреат премії Artist International in New York з Сполучених Штатів Америки, українець за походженням Володимир Зайцев. Дуже приємно грати американську музику з моєї нової батьківщини на моїй географічній батьківщині. Вестсайдська історія перекликається з усім світом, бо це американізований варіант Ромео і Джульєти, вічної історії кохання. Ця історія ніколи не скінчиться. Кандід, сама чудова ця увертюра, дуже часто виконується, бо вона така невеличка і дуже насичена, і дуже американська, і дуже типічно бернстайнівська. Своїми враженнями діляться і солістки симфонічного оркестру. Для нашого оркестру американська музика – це зовсім не та класична музика, до якої ми звикли грати, виконувати її. Наш диригент прекрасно справляється з цією роботою, і ми намагаємося відтворити оцей колорит американський. Кращі твори відомих композиторів в обласній філармонії лунатимуть два тижні. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.